140-й ювілейний сезон відкриває Кропивницький театр корифеїв. Розпочали сезон актори рок-оперою «Кохання панночки» та розширенням колективу. Цьогоріч до команди театру приєднався режисер Сергій Курчев. Вистави з метою безпеки не анонсуватимуть. Слідкувати за розкладом можна на афішах біля театру. Цей рік у нас особливий, він у нас святковий. В цьому році нашому театру «Корифей» виповнюється 140 років. Він унікальний, по-перше, датою, по-друге, умовами, в яких ми зараз живемо. Взагалі театральні події на сьогодні – це більше голос України. І від того, як ми його наповнюємо, чим ми наповнюємо наш репертуар, наші заходи, буде залежати і дзвінкість цього голосу. Тому ми намагаємося зробити його широкоформатним, яскравим, незважаючи на війну, яка, на жаль, таки вносить свої корективи в наше життя.